Українська армія може лишитися без повітряної розвідки, і це у час війни. Оператори безпілотників скаржаться, що їх просто забраковують медики, приміром, через карії чи підвищений рівень холестерину в крові. Почалося це все ще 4 роки тому, коли пілотів БПЛА прирівняли до бойових льотчиків, а відтак зобов'язали проходити замість загальної льотну лікарську комісію. Деякі бійці не витримують і звільняються. Тетяна Наконечна продовжить. На даний момент я служу в розвідроті. Із Олександром ім'я ми змінили. Зустрічаємося в центрі Києва, куди військовий вирвався у справах на декілька днів. 7 років він воює з окупантом. Останніх 2 роки я займаюся безпілотниками. Безпілотні літальні апарати під час окопної війни – очі нашого війська. Вони збирають украй важливу інформацію про вогневі позиції, розташування та переміщення ворога. Підрозділи аеророзвідки є майже в кожній бойовій бригаді. Але нормально працювати оператори не можуть, твердить воїн, через підвищені вимоги до здоров'я. У кожного є певні якісь проблеми. В мене, наприклад, ось є металева пластина. В 17-му році після Авдіївки, да, я видалив 6 зубів. Я не можу керувати безпілотником. Насправді, запускати безпілотники певні військові їм заважають не болячки, а ці 2 накази Міністерства оборони, які фактично прирівняли операторів дронів до пілотів військової авіації. Тобто, чи ти на землі безпілотником керуєш, чи у повітрі бойовим літаком, все одно мусиш пройти ту ж саму лікарську комісію, що й льотчики. Вимоги до бойових пілотів набагато вище, ніж навіть там до десантників, грубо кажучи. Забракувати можуть навіть через карієс, гастрит чи підвищений холестерин. За рахунок цієї комісії тебе рубають на чому завгодно. У нас є дівчина, котра з нами проходила цю ВЛК, 21 рік їй. Усі аналізи, всі лікарі, все добре. Єдина проблема була, перший аналіз, в неї був поганий холестерин. Зразу вже убирає оператора з бойової бригади. Раніше, щоб отримати дозвіл на керування безпілотником, оператору достатньо було позитивного висновку звичайної комісії, яку регулярно проходять усі військовослужбовці. Після нововведення бойові командири якийсь час заплющували очі на підвищені вимоги. Але нині без папірця ніяк. Зараз тільки перша перевірка. Перевіряють і до побачення. І так зараз буде в багатьох бригадах. Своїми власними ніжками зайшли всі у зону, звільнили без всяких питань. Чому я таке можу робити, а керувати в тилу безпілотником, сидячи на комп'ютері, мені зуби все ж таки потрібні. Тих, хто льотну комісію не осилив, навіть до навчань не допускають. А якщо екіпаж не сертифікований, то і безпілотника підрозділу не дадуть. Так, безпілотник – це повітряне судно, воно має користуватися правилами повітряного простору, да? Але то, що стосується війни, не зовсім підходять ці норми, які використовуються для військових льотчиків. Чи планують ці накази змінювати, факти запитали в Міноборони, але відповіді не отримали. А військові медики підвищені вимоги вважають виправданими. Такі, мовляв, міжнародні стандарти, бо ж наземний склад – це теж авіаційний персонал. Карієс – це все-таки хвороба. Виникає гострий зубний біль. Та він, як правило, виникає в самий несприятливий момент. Наприклад, коли він керує, пілотує повітряне судно, він буде зосереджуватись на виконанні бойової задачі, чи він буде, вибачаюсь, хвататись за зуби. Доводити, що він на своєму місці, а війна ще не все здоров'я забрала, Олександр стомився. Буде звільнятися. Коли ви вже натхнення в людини вбиваєте, ми отак от отримаємо потім відток кадрів з армії. Тетяна Наконечна та Олег Корнієнко. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.